Партнер програми – страхова група ТАСС. Завжди поруч з вами. Партнер трансляції – готельно-ресторанний комплекс «Софія». Вітаю! Це програма «Детектор». Територія, де дуже важко приховати правду. За умовами програми, гості спочатку проходять поліграф. Маючи результати детектора брехні, ми будемо говорити про ті теми, які викликали у них найбільше хвилювання. Тут на детекторі будуть політики і бізнесмени, громадські активісти і діячі культури. І повірте, їм буде дуже важко щось від вас приховати. Вітаю глядачів першого місцевого. Це програма «Детектор». І сьогодні у нас в гостях депутат Рівненської обласної ради, член фракції «Батьківщина» Владислав Сухляк. Владислав Сухляк, депутат Рівненської облради та головний лікар з Долбунівської районної лікарні. Народився 17 березня 1983 року в селі Біла Криниця Рівненського району. У 2005-му закінчив стоматологічний факультет Вінницького національного медичного університету імені Пирогова за спеціальністю лікар-стоматолог. А у 2012 році Львівський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Розпочав трудову діяльність у червні 2000 року санітаром Олександрійської районної лікарні Рівненського району. Після навчання у Вінницькому національному медичному університеті проходив інтернатуру у Луцькій міській стомат-поліклініці. З серпня 2007 по серпні 2009 працював лікарем-стоматологом, ортопедом Рівненської міської стомат-поліклініки, лікарем-методистом Рівненської центральної міської лікарні. З серпня 2009 по жовтень 2012 року завідувач інформаційно-аналітичного відділу, начальник інформаційно-аналітичного центру управління охорони здоров'я виконкому Рівненської міської ради. Працював також інспектором сектору медичного забезпечення ОМВС України в Рівненській області, помічником начальника вказаного управління з медичного забезпечення. У 2013 році призначений на посаду головного лікаря з Долбунівської ЦРЛ. Обраний до обласної ради по виборчому округу номер 19 від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Одружений, вдома вирощує різноманітні екзотичні фрукти. Традиційне запитання для всіх наших гостей. Як відчуття після проходження поліграфу? Як відчуття? Ну, скажу відверто, що коли прийшов, то було таке, знаєте, відчуття студентства, спогади в медичному інституті на кафедрі судової медичної експертизи. Тому що саме атмосфера така була, тривога, психоемоційний стан розбалансований. І він ще довго тривав після того ефіру поліграфу. І я, чесно, відверто хочу сказати, що більше, чесно кажучи, я б не хотів би знову відчувати ті самі переживання. Неприємно було. Знаєте, я все-таки хотів би, щоб прийшов той час, аби у нас політики спокійніше ставились до таких речей. У нас зараз тих, хто приходить до нас на детектор, значно менше, ніж тих, хто відмовляється. Передам слово нашому експерту Олені Трачук, аби дізнатися її думку про сьогоднішнього нашого гостя. Олена Трачук, керівник Рівненського представництва Всеукраїнської асоціації поліграфологів. Має повну вищу психологічну освіту за спеціальністю практична психологія та основи правознавства та повну вищу економічну освіту за спеціальністю менеджмент організацій. Пройшла спецпідготовку щодо проведення психофізіологічних досліджень на спеціальному пристрої комп'ютерному поліграфії за свідоцтвом Поліграф-центр номер ОД-21014, видане 25.10.2014. Стаж експертної роботи з використанням поліграфа з 2014 року. Так, як і зауважив пан Владислав, відчувалось певне хвилювання. Воно було пов'язане з тим, що він як медик знав і очікував, що, на що він прийшов і на що він погодився. Тому що з досвіду і, напевне, з того, що йому розповідали, як буде відбуватись процедура тестування, він очікував, що буде нелегко. Тому я підтверджую, що тестування далося йому з таким навантаженням психоемоційним. У мене зразу питання, це могло якось повплинути на результат? Ні, ніяким чином воно не вплинуло на результат, так як людина повністю здорова психічно і фізично. Сьогодні в нас програма розділена на два блоки. Один має назву «Депутатська діяльність», а другий – «Медична кар'єра». Ви головний лікар з Долбунівської районної лікарні.
І людина, яка в медицині Рівненської області, ну, я думаю, недалеко не остання. І це ми винесли теж в окремий блок, про це поговоримо окремо. Для початку характеристику блоку. Було поставлено близько 100 запитань, таких самих, які ставляться всім нашим депутатам, які займають цю нелегку посаду. Відповіді були чіткими, реакції зафіксовані, ті, які піддаються інтерпретації, і з них можна достовірно сказати з впевненістю, відповідала людина правду чи неправду. Дякую. Тоді відразу перейдемо до запитання і до нашої розмови. Прошу перший сюжет. Скажіть правду, хоча б якимось чином на хід голосування за гроші ви впливали? Ні. А взагалі, як впливають на хід голосування в Рівненській обласній раді? Ну, пане Олексію, я скажу, що депутатський корпус сьогодні сформований в кількості 64 депутата. І одноосібно, якби протягнути якесь те чи інше питання, в даному випадку за фінансову складову говорили, це ну або неможливо, або я не знаю, як треба було б зробити. От, тому поділена сьогодні обласна рада між політичними силами. Ми, я являюся представником Батьківщини, в нас є головуючий. І, в принципі, всі моменти, які десь озвучуються, ми збираємося, от, обговорюємо. І, в принципі, одноосібно щось протягнути, якесь одне питання. А я не кажу одноосібно. Якщо потрібно питання якесь в інтересах групи, не знаю, партії і так далі. Взагалі, перефразую, в Рівненській обласній раді гроші ходять? Мені це невідомо, чи вони ходять, тому що, ну, це треба було б, як по факту, от, знайти таких осіб, опублікувати про них. Тому, розумієте, десь, можливо, на підсвідомості ми розуміємо, що десь, як так, знаєте, по вертикалі, там, Верховна Рада говориться, там, що є, ходять гроші за ті чи інші певні лобіювання, навіть за той бюджет України в кінці, кажуть, року календарного. От, щодо обласної ради, можливо, такі є факти, але мені вони особисто невідомі. Взагалі, що вас підштовхнуло піти на вибори і в результаті отримати депутатський мандат? Ну, насамперед, я не планував взагалі йти в 2015 році в депутатство, але перед тим я був з 2005 року по два скликання підряд в депутатом сільської ради Білокриницької, бо я є жителем Рівненського району. А так склалося, що в 2014 році я став головним лікарем з Долбунівської районної лікарні. І за той час, проміжок часу, все-таки головний лікар якби є, да, владою в районі, тому що багато людей, пацієнтів звертаються по допомогу в лікарні. Як би не було 57 тисяч населення з Долбунівського району. І всі, як-не-як, там прикро, от вони потрапляють, щоб оздоровитися. Фігура, якби, головного лікаря, вона є присутня і рахується, якби, своєю владою. Тому до мене приїжджали багато політичних сил напередодні виборів, відмовив деяким, і під'їхали також, були, пропонували від Батьківщини. В принципі, я на той момент не був навіть її членом. А ви член партії? Наразі так. Після того, коли я вже отримав мандат, я прийняв рішення для себе, що я буду в політичній цій силі. Взагалі, лікарська група, умовно так назвемо, лікарська велика група в Рівненській обласній раді, вона, мабуть, найбільша. Найбільша, так. Причому з різних політичних сил. Як ця група впливає на процеси в обласній раді? Чи впливає взагалі? Не впливає, абсолютно. Тому що, ну, найбільше, в принципі, медиків по Батьківщині. От, і вони є і присутні в радикальній партії, блоку Петра Порошенка, от, медики, але ніяким процесом вони, ну, не управляють абсолютно і не мають впливу взагалі.
От. І, да, єдине, деякі є, лобіюють питання щодо обласної дитячої лікарні. У нас є також Віталій Ярославович Бойко, от, активний якби, в цьому плані. І ми розуміємо, що є який бюджет розвитку, там, спецкошти, то ми, звичайно, будемо віддавати на свої комунальні заклади ці. От. На районні лікарні абсолютно не виділяються кошти, ну і це, в принципі, прерогатива місцевої влади. Ще одне запитання з поліграфа. Скажіть, на розгляд Ради за грошову винагороду проекти рішень ви вносили? Ні. Цікаво, тому що це якось не в'яжеться із першим питанням. Абсолютно. Ну, якщо пані Олена також пам'ятає, питання було, чи лобіював я питання і також щодо прийняття в сесійній залі рішень про те, щодо там складової якоїсь фінансової для моїх там близьких, родичів, то там я також казав, що ні, і то була правда. Тому так само і тут в цьому питанні, розумієте, якісь дилема виходить. А які можуть бути варіанти? Ну, чому так на підсвідомості так я відповів? Ну, реально, розуміючи в тому контексті, що ви попередньо ми з вами говорили, чи ходять гроші в обласній раді, так? Десь воно розуміє, що десь воно гуляє, да, це питання. От. І ти особисто за себе відповідаєш, що ні, ти не вносив ці пропозиції, проєкт рішення. В принципі, я, якщо взяти то в виконавчому апарату, подивитися ті проєкти рішень, які я реєстрував, у мене їх не було на той момент, коли йшов в мене поліграф відбувався. От. А тільки були запити бюджетні. От. І в силу тих обставин, щоб вони безпосередньо стосувалися мене, їх наразі реально немає. А якщо це бюджетні питання, які стосуються вашої лікарні? Бюджетні, це були те ж саме лобіювання питання щодо, так як я казав, що кожен депутат лобіює своє питання для того, щоб зробити для громади. Те, що виносилося також проєкт рішення про те, що тим же самим Ковальчуком, що малося б 25% від переконання бюджету даватися на округ, так? Ну, в принципі, було б образливо, що вибрала громада, і ти для неї нічого не добиваєшся. А мені, тим паче, особисто, коли я є головним лікарем, і не лобіювати питання на ту ж установу, де я є керівником, ну, це було б взагалі нонсенс, розумієте? Тому я перший поставив питання теж, щоб був спорткомплекс, нас будівництво виділили кошти, і на оздоблення фасаду з Лубунського пологового будинку. В нас є ще одне питання, якраз в цю тему. Скажіть правду, за виділення фінансування на вашу лікарню ви беззаперечно підтримували політику губернатора Рівного? Ні. Як можна підтримувати політику губернатора за фінансування? От мені теж воно не в'яжеться. Яким чином? Ну як? За те, щоб дали гроші на вашу лікарню, треба десь... Кому? Ну, я не знаю. Ну, от бачите. Просто є... Губернатор. Є, розумієте, губернатор. Губернатор – це виконавча влада, так? От. А обласна рада – це є представницьким органом. Так. Вони розподіляють кошти, виділяють. Обласна рада приймає 64 депутата. Ну, якщо я правильно розумію. І яким чином може бути губернатор до того причетний? Одна фігура. З них 17 чоловік від фракції БПП. Нас 16, Батьківщина і інші політичні сили. Тобто треба знайти якийсь консенсус в цьому питанні. То губернатор яким боком може тут бути причетним взагалі? Було видно, що ви на якусь секунду задумались взагалі, як відповісти. От якщо би вас запитати, як депутата, забираємо там головного лікаря районної лікарні, і просто як депутата обласної ради, представника партії «Батьківщина». І вас би запитали, ви підтримуєте діяльність нинішнього керівника в області, так чи ні? Так, там було таке питання також, чи підтримую я. Я сказав, що ні, і там було неправда. Я сказав тоді правду, підсвідомо. Поліграф показав, що неправда. А я зараз попросив би нашого експерта, які тут можуть бути варіанти?
Як я можу, як представник батьківщини, підтримувати, в принципі, провладну людину в області? Ну, нонсенс, так же ж. Але як головний лікар районної лікарні, який є так само підзвітний виконавчій гілці влади? Ні, я, пойміть, головний лікар, в принципі, да, це якби свого роду влада, але це нейтральна людина. Так само мене вибирали люди. Я незалежний. Скажіть, у нас дійсно є оця нейтральність в виконавчих структурах. Ну от, коли людина може просто займатися своєю роботою, без огляду на те, що там скаже голова адміністрації районної, без обласної політики, і так далі. Без політики. У нас це є? На превеликий жаль, не до кінця. Немає. Ну, от, власне, да. Це те, що я ще мав на увазі. Як... Ви почули відповідь. Правильно, мені навіть не довелося вступати в таку от полеміку. Тобто, по суті, як депутат батьківщини – ні, але є ж моменти, є ж, ми ж розуміємо, що є начальник районної лікарні, над яким є голова районної адміністрації, а над ним є голова обласної адміністрації, а над ним є, і це йде от туди наверх. Власне, через що у нас і зараз... Такі відбуваються кадрові навіть питання. Так, да, кадрові питання. Звичайно. Звичайно, от кожна фракція лобіює того чи іншого кандидата на ту займану посаду. І тому відбуваються такі тяжби. От, і недорозуміння. І від того, я вам скажу чесно кажучи, страждають люди. Особливо в колективах. Коли чекають, в принципі, щоб була стабілізація, порядок, хтось би взяв на себе відповідальність, а сьогодні ніхто на себе реально відповідальності не хоче брати. Розумієте? Тому от в контексті навіть по губернатору, я ж кажу, що видаються зверху з вертикалі документи до виконання, особливо по Міністерству охорони здоров'я. І в мене в минулому році був такий прецедент, в принципі, на який я пішов, що мене не підтримували по закриттю мізочкового відділення терапевтичного. Гроші мені там взамін ніхто ж не давав, розумієте, на утримання цієї установи. А відповідальність то всю взяв на себе негативно я, як головний лікар. Вмили руки адміністрація, районна рада, обласна, розумієте? А керівник залишився з негативом. Зараз ще одне запитання і продовжимо нашу розмову. Скажіть, хтось з депутатів облради є вашим близьким родичем? Так. А тут мені цікаво, тому що, а хто у вас родичі з обласної ради? Навіть два родичі. Це хто? Ну, мені як журналісту цікаво, бо я коли писав матеріал про те, деякі де зв'язки, таке, де, да? деякі зв'язки, де я пропустив? Ну, так, да, пропустили, так. Да. Ну, я як християнин хочу сказати, що коли я став депутатом, я в складі депутатства набув ще для себе дві родини близьких, до себе, до своєї родини, через хрещення, це саме Богдан Михайлович Файфура. От, я, Богдан Файфура так, я хрестив з партії «Конкретні справи», конкретні, це ваш кум? Це мій кум, вже так, як ви сказали, близьких і родичів, я ага. вважаю, що це для мене близькі. І Руслан Васильович Потапчук, фракція БПП, ага. також мій кум. Але це якраз набуто було все в депутатському корпусі. В якихось питаннях в сесійній залі, що головніше, партійна приналежність чи кумівство, да, якби в нас в державі це... Ну, просто це слово вже так, ну, скажімо, статус кума. Ви знаєте, я особисто... партійну приналежність, мають бути якісь відносини між людьми. Не завжди все можна вирішити цією конкретною якоюсь приналежністю. Тому дуже погано, от, і на сьогоднішній день, станом от, на 8 там, вересня, да, от, що в нас немає конструктиву між політичними силами і, в саму першу, депутатами. По інших тих сил питань, по кадрових, саме основне. От. Я, розуміючи навіть подальшому, що можливо буде в контексті того, за свою чи я дружину там лобіював, напевно, так? Я також ходив, просив, і мені попередньо казали, що Владислав підходить... куди лобіював? На стомат-поліклініку обласну. Ага. Але мені попередньо також, коли я побачив цей результат того, що зараз будуть проходити конкурс на заміну вакантних посад, так? От, пройшло певний час.
До мене звернулися, кажуть, чому ти особисто не хочеш іти? Я кажу, що для чого воно мені не потрібно. Тому давай дружину ти підеш, щоб вона працювала. І розумієте, там, чи зараз в контексті того, кумівство допомогло, можливо, чи політична якась приналежність тому. Я розумію, що людський фактор, в принципі, в тому зіграв роль. І сама кандидат, яка йшла на посаду, вона також, кажуть, мала право, яка і більшість в тому депутатському корпусі, її вибрали. Тому близькі родичі мені, я от кажу, назвав особи, які в мене є. У нас є одне запитання, яке вже по ходу нашої програми, по ходу першого сезону, воно у нас стало таким одним з улюблених. Я вам поясню, чому. Скажіть, будучи депутатом, ви тримали в руках для себе хабар близько 1000 доларів? Ні. Коли ви побачили цю відповідь, що ви собі подумали? Хабар. Що таке взагалі інтерпретація хабара? Що таке хабар? Це ми задаємо теж всім питання. Мої переконання, що це, якась, можливо, подяка там, так, за ту чи іншу якусь справу, яку зробили. Там, от. Медиків завжди, якщо роблять операцію, да, хірурги, їм от нас такий менталітет вже в людей склався, що треба щось віддячити. Да? От, в силу того надо, не треба. Там, от, вони все одно прийдуть щось там в плані того, я не знаю, чи фінансово, чи завжди в нас прийнято, як кажуть, я не знаю, як колись Зварич казав, колядували, да? Ну, тільки не грошами от, приходять. І до мене так само приходять на посаду, просяться. От. Я завжди на конкурсній основі у нас проходить це все питання, от, щоб зняти цю всю питання, щоб хабар там бере чи не бере головний лікар. Так? От. То віддячується або коньяком, можливо, бути, да, там, якими сьогодні спиртими напоями, і кава. От. Все. Оце для мене хабар, я рахую. Такий, в принципі, я вам скажу, напевно, немає. Ще одне стандартне питання, яке задаю всім. Яка різниця між хабаром і відкатом для вас? Бо інтерпретації бувають дуже різні. Відкат, це такий відсотковий, якийсь, напевно, за те чи інше питання, яке було поставлено, чи по будівництву, чи ще по якихось питаннях, да? Саме в конвертованій валюті. Ага. Тоді ще одне запитання. Скажіть, хоча б раз, будучи депутатом облради, ви отримували відкат? Ні. Стосується все грошей, так? Відкати. Я не знаю. Я не знаю, що це для вас, тому що для когось може бути відкат, не знаю. Якщо ви згадали про будівництво, да? Там будують якусь річ, а я в цей час будую будинок, і мені там, не знаю, там 2 міксери бетону пригнали. Це не гроші? Не гроші. Не гроші. В якій же ж мірі це? Через що, коли ви мені задаєте питання, я не знаю, тому що я не знаю, що це для вас. Я маю на увазі, як ви собі в своїй шкалі це інтерпретуєте. Я би сказав, питання відкату поставлено так, в принципі, некоректно, як рахувати це відкатом. По-перше, що якщо якщо були якісь моменти, вони в мене також на підсвідомості, коли я відповідав на дане питання, вони крутилися, тому що мені особисто також були і пропонували ці моменти, розумієте? Зараз доказувати, що ти їх не брав, я теж не бачу сенсу, тому що це нонсенс, в принципі, щоб щось доказувати. І хай це все люди, як кажуть, оцінюють, тому що, розумієте, все те, що, допустимо, ви кажете по будівництву, у мене було, який об'єкт я зробив, влобював питання з місцевою адміністрацією і з обласною радою, це по пологовому будинку, реально. І щодо якихось відкатів, там процедура була, це все тендера, все інше, і казати про те, що їх отримувати, нонсенс теж. Для різних людей є різні моменти і різні інтерпретації, а на завершення нашого першого блоку я попрошу інтерпретацію нашого експерта саме по нашому першому блоку. Ви знаєте, зі мною погодяться всі мої колеги, які працюють в даній сфері.
що наша головна задача – бути об'єктивними, завдання – бути об'єктивними. Тоді, коли я ставлю певний перелік запитань до підекспертних, я отримую певні реакції. Я не піддаю їх логіці, як такі, чи можуть вони пов'язуватися так, там, одне з іншим. Я просто інтерпретую кожну реакцію. І тому стверджувати про те, що «Ой, ну тут нелогічно», ви потім самі в розмові зрозуміли, що все цілком логічно. І сам Владислав підтвердив, ну так, одне без іншого не буває. Те, що підекспертний йде в певний супротив, це теж нормально, тому що він захищається, і це норма. Без самозахисту ми б всі вимерли, у нас би просто психіка вибухнула. Тому всі запитання, поставлені перед Владиславом, чіткі, добре сформульовані, з попередніми навідними запитаннями. Я не бачу сумніву тут взагалі про щось сперечатися. І ну, все чітко і логічно. На мою думку, якраз все дуже логічно. Логічно захищається Олена Тричук. Насправді, я дозволю собі дати ще свою таку інтерпретацію. Коли люди приходять сюди в студію, вони хочуть часто виглядати ідеально білими. Але як показує наше життя, і є ще такий вислів, що немає чисто білого і чисто чорного, є просто різні відтінки сірого. І ми закінчуємо з першим блоком і переходимо до другого блоку запитань, які ми назвали «Медична кар'єра». І для початку, пані Олена, що було в другому блоці? Коли ми перейшли до другого блоку, який називається «Медична кар'єра», він став для мене дуже цікавим, тому що поведінка підекспертного змінилась радикально. Він зрозумів, що діло пахне смаленим. І навіть, враховуючи його медичну освіту, людина досить досвідчена, він намагався інколи, час від часу, чинити дуже розумний супротив. Тому мені було з ним цікаво, тому що я його підловлювала на цьому. І він розумів, що потрібно змінювати тактику. Другий блок мені взагалі дуже сподобався в поведінці нашого підекспертного. Ви взагалі в якому статусі себе більш комфортно почуваєте? В статусі лікаря чи в статусі депутата? Хороше запитання, яке було життя до депутатства, да, і лікаря. І, ну, скажу, що краще себе все-таки почуваю в статусі просто керівника, лікаря даної установи. Все-таки лікарській кар'єрі. Лікарській кар'єрі, так. Я навіть хочу сказати, коли в нас відбувалося перше засідання нашої сесії, перше, кому було запропоновано по посаді першого заступника, це був я. Тоді Микола Герасимович підійшов до мене і каже: «Владислав, ти готов працювати зараз?» І ви знаєте, була так само, як на поліграфі, дещо якась пауза, заминка. От. І я все-таки відмовився, і я все-таки вибрав, тобто, керівництво, управління медичним закладом. Тому це для мене більше ближче. Я себе краще почуваю. Ви самі зараз вивели на те запитання, яке ми собі запланували. Скажіть правду, за виділення фінансування на вашу лікарню ви голосували всупереч власним переконанням? Програма «Детектор» – це територія абсолютної відвертості. Учасниками проєкту стають сміливці, які не бояться відкрито говорити з рівнянами про свої роботу, депутатську чи громадську діяльність, статки та політичні вподобання. Чи є що приховувати тим, хто досі не пройшов детектор? Чи готові запрошені гості до чесного діалогу з поліграфом? Що приховують запрошені політики від своїх виборців? Для кого показний імідж важливіший за чесність? Які скелети у шафах рівненських чиновників? Детектор. Відчуйте різницю між відвертістю та пустими обіцянками.